Маленький принц із добре відомого твору Екзюпері говорив: «Усі ми родом із дитинства». Це саме та пора, коли дитина хоче знайомитися зі світом. Вона навчається, грається і потребує захисту родини. Дитинство українських дітей закінчилося тоді, коли російські бомби і ракети почали прилітати по дитячих майданчиках, школах, дитсадках. Маша, чого ти плачеш? Бо садочка не стало. Ти за садиком плачеш, да? Так, да, садочок. Огиднішими за русських освободителей завжди були ті, хто цього освобождення чекав як свята. Друга частина спецпроекту «Ждуни Авдіївка» присвячена тим, хто допоміг окупантам знищити не лише рідне місто, а й майбутнє власних дітей. Як ви жили при Україні? Плохо жили, мішок порвався, детские трусики, даже унитазы снимали. Унитазы снимали? Унитазы снимали. Они людей вывозили насильно. Я не видела. Но радуют жители, которые смогли выжить. Пусть живет Россия, дай бог. За Путина голосую. Граждане Российской Федерации. Это праздник я ждала. Больше всех. Я думала, боже мой, хоть бы не убили. Но это украинская страна все. Конечно. Именно украинские войска. Да. Школы. Садики. Алфавит, который они предлагают учить, это ужас. По-русскому языку. А, это автобус, арбуз, а там азов и так далее. Не хотели, чтобы он рос на цвете. Весь город сожжен. Слава Богу, что нас освободили. Мене звати Наташа Терчевська. Будь ласка, поставте свій лайк та напишіть коментар, щоб це відео потрапило в рекомендації Ютубу і його побачили якомога більше людей, а ще краще – самі ждуни Авдіївки. Сім'я Замора. Матір Поліна Замора, батько Денис Замора, син Діма Замора, 4 рочки. Також у пропагандистських роликах фігурує молодша сестра Дениса Анастасія. У травні 22-го року її розшукували викладачі Покровського педагогічного ліцею, але навчатись у Покровську, вочевидь, вона уже не буде. У нас от експерт. Про матір маленького Діми Поліну Замору відомо небагато. Ось, наприклад, таке. Якщо вірити цьому допису, у неї щонайменше є брат, за версією якого Поліна виїхала з Авдіївки і що в началі СВО. Але є і така інформація. Родина справді мешкала в Авдіївці, в районі Сімафора. Саме там, неподалік, була розташована колись відома авдіївська 14-поверхівка, яку росіяни успішно освободили. На численних фото з отримання гуманітарної допомоги ми не знайшли нікого з родини Замор. Власне, цим і хизується Поліна на кацапському порталі «Рідавка». А є люди, які гуманітарку не отримали. Було страшно, говорити з дитиною, то, що відберуть. Знайомим, в основному говорили, спрашували, де я з дитиною знаходжусь. В основному говорили, то, що ми уїхали на Україну. Маленького Діму батьки свідомо ховали від евакуації. Вдумайтеся, ці істоти пишаються тим, що їхня дитина половину свого життя провела у підвалі. Без належних продуктів, побутових речей, гігієни, іграшок та виховання. Йому сповнилось 2 роки, почалось, перед тим, як йому сповнилось 2 роки за день, почалося СВО. До 23-го року немножко такий запрет був тим, що як можна менше його відпускати від себе. А в 23-му вже окончательно його пришлось, як говориться, як можна виразитися, посадити на цепь, грубо говоря, і нікуди не випускати. Що маємо зараз? Перше відео з Дімою після окупації Авдіївки. Дитину на руках матері везуть посмотреть ДНР. Бидва окупант пропонує дитині якісь горішки, що завалялися в його брудному авто, називає дитину бідолага. І знаєте, на ці кадри по-справжньому гидко дивитися. Унікальний пасажир у нас сьогодні. Посмотри. Тебе як звати? Діма? Скільки тебе годиків, знаєш? Тобі сьогодні 4 годика. Сьогодні день рождения? Да. Ми не знали, що ти тут, Діма, поэтому не підготовились. Не знаю, у мене тільки пачка відкритих орешків є. Ох, ні, я не знаю, шоколадку розрешаєте? У мене ж тут заначка є, СМЗ.
Вот, Дим, тебе с днем рождения. Да ладно, все, Дим, не отвлекаем тебя. Да, у тебя тут путешествие. Засиделся, наверное, бедолага. Ну, сейчас мы доедем до Донецкой Народной Республики, там уже все будет повеселее. Повеселіє в ДНР. Чи є серед вас ті, які б мріяли про таке дитинство? Але направду важливим є те, що сам окупант тупо не розраховував побачити ідіотів, які залишалися в зруйнованому місті без води, без світла, без газу, без тепла, з маленькою дитиною. Зразу після цього я така, він каже, о, зараз поїду в ДНР, ну там буде повеселіє. Кажу, повеселіє в ДНР? Що, вже, неужели, ура! Как хорошо. Хоть, ну, получилось так, что в день рождения ребенка нас вывезли. Неужели, как, ну, это, получается, моя мечта была, то, чтобы его вывезти. Вот. Найціннішим у цій історії є те, що маленького Діму батьки переховували від української влади, бо не хотіли виїжджати. Але після окупації перше, що зробили, це виїхали. Питання тільки куди? В окуповану Ясинувату. Ну так реально, вони все время казали, що перше, і в перший день вони казали, ну тому що мені вже смішно з них. Вони кричать, ми не хотімо їжати, тільки зайшла, вони виїжджають, ви. На цьому відео хлопчика особисто приїхала навідати ціла віце-спікер Госдуми РФ. Це хто такий? Біжить, ти зараз вийдіть. Привіт! Що вона говорить? А то ти приїжджав? Планшет. Іграшки, планшет, солодощі. Чекайте, це ж Росія. Тут чогось не вистачає. Дитині, яка абсолютно і беззаперечно травмована війною, дають гратися танком. Іграшковим танком з георгіївськими стрічками. Але нашій мамі поїбать. І все, чого вона боялась в Україні, це азовської абетки. На українському. Я здесь уже смотрела тот алфавіт, который они предлагают учить. Это ужас. В общем, по русскому языку. А, это автобус, арбуз, а там, что там было? Ну, что-то связи, азов. Там дитина травмована війною, а я травмована цією мамкою. Безполезною. Єдине, що потрібно розуміти, маленький Діма, на жаль, не мав змоги обрати, яким буде його дитинство. Тому всі можливі побажання його мамі і папі, які успішно це дитинство скалічили, можете залишати у коментарях. Чомусь мені здається, їм неодмінно покажуть наш випуск. Тим часом батько маленького Діми, у якого явно язик підвішений не так добре, як у його дружини, розповів росіянам таке. Или виїжджайте. Вот это как, ну, это нет, или отбирали. По факту це найбільш зрозуміла його репліка. Здесь многие поехали по родственникам, оставив свої дома, просидів год более в подвалах. Конечно, самая непростая ситуация, куда дети. Поздравляю вас, теперь вы граждане Российской Федерации. Цукерочок ДНРських поїв, паспорт російський отримав, сидить, схвально махає головою, ну просто батько року. Але саме з ним напряму пов'язана історія, чому вони усі залишалися у місті, коли життя рідної дитини було під страшною загрозою. Ані боялись воєнкома. Я даже через за границу я не смогу его вывести на Россию, потому что нужно разрешение от отца. А разрешение от отца, если нотариус, то это опять через военкомат. А он воевать не хочет за Украину, за этот маразм, за этот дебилизм, который сейчас там происходит. Повірити в цю маячню, якщо цілодобово слухати російське радіо в підвалі, не складно. Але давайте послухаємо, як насправді відбувалася евакуація дітей з Авдіївки. Хочу сказати, що це якісь видумки російського телебачення, що білі янголи там примусово забирали дітей. Пропонували батькам дітей, щоб вони виїжджали в більш безпечне місце, не наражали дітей на небезпеку, тому що постійні прильоти не могли забезпечити надійного захисту для дитини. І це відбувалось, може, і місяць, і два тижні. Ми пропонували, пояснювали, де вони можуть жити.
І батьки зголошувались, ми з дітьми їх вивозили. З одним із батьків, наприклад, батько залишався в Авдіївці, мати виїжджала з дитиною на територію України. І після цього навіть дзвонили і дякували, що вони виїхали, що вони бачать і світло, і магазини працюючі. І дитина може спокійно погуляти по парку зі своїми сверстниками. У нас була команда евакуювати дітей до безпечного місця, але це як було? Ми пропонували батькам десь місце, де вони можуть далі проживати. Ми їх безкоштовно довозили до Покровська. Там зв'язувалися з іншими волонтерами, які допомагали їх відвести до інших регіонів країни. Ну, бувало таке, що навіть був випадок, коли з міста вивезли сім'ю, знайшли їм у Черкаській області будинок. Батькам там навіть власниця будинку запропонувала роботу, і ось люди живуть, з ними можна зв'язатися, вони це все можуть підтвердити. І зараз, після 3 місяців окупації, Поліна тішить себе ілюзіями, мовляв, для неї, чоловіка і дитини все закінчилося. Так, моя мечта була, то, щоб його вивезти, от як день рождения, щоб було йому такий великий подарунок, що він наконец-то зможе побачити мир. Іменно, ну, не слухати цих бахів. Хоча, ну, доголоски воно дається, але буде даватися, мабуть, кілька ще років. Что там где-то пролетит, он боится, ну, как бы останавливается, прислушивается. Либо, ой, пойдем в подвал. Не, я говорю, уже все закончилось, уже можно не бояться, уже можно быть наверху. Якщо раптом у вас залишилися сумніви щодо інтелектуальних здібностей цієї Поліни, ось як вона з усмішкою на обличчі розповідала про українські обстріли і мародерство ВСУ. А зачем они обстреливают мирных жителей вообще? А им не нужен наш народ. Им нужна просто территория. Не раз говорили о том, что нам вы не нужны, нам нужна территория. То есть это они вам говорили или вы просто в разговоре слышали? Это, ну, по радио такие выводы делаем, потому что, ну, если глава города, вы эвакуированный, как говорится, можно так сказать, говорит где-то там с Красноармейской, либо еще дальше, говорит о том, что в Авдеевке остались одни наркоманы, пьяницы, алкаши и так далее, то, по сути, им мы не нужны были. Им нужна была территория, где развернуть свои военные, как говорится, действия, и чтобы нас стереть с лица земли. А вот были случаи грабежей или мародерства со стороны украинских военнослужащих? Далеко не надо ходить, это наша вот квартира с мужем. Может быть, они искали ребенка, но квартира была взломана, оттуда были вытащены инструменты мужа. Так просто все, что могли, они оттуда взять и поиметь ценности. Вещи, которые оставались у нас там на какое-то время, летняя одежда тоже, ну, по крайней мере, мужа, ну, это мелочь, конечно. Футболок нету, как говорится. Часы у мужа, во-первых, он покупал на первую зарплату, тоже нету. Тут сейчас будет просто фонтан іронії. Мужева часов, кажеш, нету. Цілком можливо, що вони вже в дорозі на глибинну Росію. Отримувач Ларіса. Хто така Ларіса, нам усім дуже цікаво, бо це відео російський бидло-окупант записував спеціально для неї. Лариса, я тебя люблю, я в Авдеевке. Вот посмотри, достопримечательности города Авдеевки. Если не верите, симачи, смотрите, я в Авдеевке. Вот, вот поглядите, какой, вот братва разморжила все, все разморжила. Вот, это, Спартак, а вон тот домик, айда поближе, подойдем, пожалуйста. Вот я иду, Ларис, я вот, вот он я, вот, в Авдеевке. Все не верят, я сюда приехал. Не сам выпросился, сам, Лариса, я тебя люблю, сильно выпросился. Так, айда, вот этот дом, сними, Спартак, сними. О. Лариска, здесь в этих домах все есть. Телевизоры, пизда, все только нету. Только надо электричку какую-то грузовую и вывозить отсюда. Іронія долі. І ні, це я не про радянський фільм, це я до того, що конкретно це відео було знято у тому ж районі, де колись і мешкала родина Поліни. І, звісно ж, не обійшлося без «Хто дембіл бамбас». Поліна ніби переконує сама себе у тому, що ні, звісно ж, це не росіяни. І навіть не соромиться казати, що так, дітьми вони і прикривалися. В коментарях писали, як от наші російські воєнні пілоти могли лупити
фабами по городу, если там есть дети. Потому что никто не знал. Может, и знали, но поэтому и так плавно, корректировано... Аккуратно, скажем так. Аккуратно их выбивали. Тут варто зупинитися і пригадати історію, яка відбулася в Авдіївці навесні 23-го року. І саме наша Поліна полізла на Раша ТВ відкоментувати той день, коли російська армія вбила 5-місячне немовля, матір якого відмовлялась від евакуації. 5-місячна дитина загинула разом із бабусею в Авдіївці. Батьки дитини зазнали поранення. Загинула жінка 53-го року народження, і маленька дитина, 5 місяців, хлопчик Данила, згоріли заживо. Якраз напередодні до них приходили чи то військові, чи то правоохоронці, і закликали, є навіть відео, де закликали цю родину, маму цієї родини закликали виїхати. Мама вийшла на вулицю і сказала, що я тут будувала цей дім своїми руками, я нікуди не поїду. Та я не поїду, нікуди я не поїду. Заради дома, помирай в житті себе, мужа, заради дома. Правильно, тому що я його сама строїла. Ми сказали, що... Думайте, щоб дитина б залишилась ціла, лучше виїхати. Не буду я залишився тут. Давай з ребенком щось буде. Я тебе його не отдам, это раз. Во-вторых, а воно буде надо. Вот именно, я знаю, что я знаю, я нікуди не поїду. Ми свої есть. Я писала отказ категорично. Это понятно, это вопрос. Потому что ребенок, ну, ты понимаешь, что такое ребенок. Коментар той, що був на російському телебаченні, що поліція приїхала і в цю ніч прильот ворожого снаряду і... Вони кажуть, що це не ворожий снаряд, а український снаряд. Може підпугнути хотіли, може бути спеціально, може так промахнулися. Тобто літіла ракета МТО. Бо ребенку на той момент десь було півгода. Ні ребенка, ні бабушки. Родители в дуже тяжелому стані були відвезені в Дніпропетровську больницю. Ми вивозили цю матусю і батька цієї дитини, поранених звідти. І казали, що ж ви натворили, що так... Такое горе пришло в вашу хату. Ничего святого вообще. Конечно, святого нет. У вас есть святое. А ракета украинская прилетела? Ну, наверное. Ну, точно не Россия. Россия по мирному жителю бить не будет. Кетова Світлана Валеріївна, директор дитячого садочку номер 7 «Малюк» у місті Авдіївка. Ось тут він до початку повномасштабної війни, а ось він зараз. Дитячих садочків, як і шкіл, у місті більше немає. А ось Кетова цілком собі залишилася. До окупації Авдіївки Світлана Валеріївна була звичайним педагогом. Урочисті заходи, лінійки, дитячі свята, де, як бачимо, всі у вишиванках. Також ми знайшли Кетову на фото з 5-м президентом України Петром Порошенком. Охайна, усміхнена, доглянута жінка. Десь в альтернативній реальності, саме в цей садочок, міг би ходити 4-річний Діма з нашої першої історії. Але прийшла Росія, і ось який вигляд має Кетова зараз. Так, це вона. І це також вона. У перші тижні після окупації вона на камеру російських федеральних каналів щиро дякує за подаровану мобілку і розповідає, як сильно хоче знову працювати у дитсадку. В городі почала працювати мобільна зв'язь. Жителям передають і телефон в коробці. Но все треба робити швидко. Дрон-детектор не умолкає, так як дрони в воздухі тут постійно. Їх множество, і чиї вони, непонятно. Спасибо большое. Да, я здесь. Надеюсь, что я восстановлюсь в детском садике, буду работать. Все, теперь можно не сомневаться, обязательно восстановлюсь. Це цинізм вищої міри. Все в руїнах, жодного садика не осталось. Вона каже, я хочу працювати в садику. Ти, ну, ти ебанута. В якому дитсадку, Света? Ти, можливо, дітей в Авдіївці бачила? Їх немає. Як і твого садочка, як і твого міста. Светлана Валерьевна ждет, когда в Авдеевке снова откроются детские сады, и она сможет вернуться к работе. Ждет и скорой встречи с близкими. Где ваши дети, внуки? Все в России. Я сейчас, ну, в последнее время педагог, заведующая была детского сада. Вот. Был хороший детский сад. Малыш у нас в городе. А что? Ну, сад разрушен, очень разрушен. Ну, есть надежда все-таки все возобновить. Вот. 220 деток было у нас. Волнуюсь немножко. Не волнуйтесь, пожалуйста. Обидно. Сад хороший був. Нічого з того, чим жив дитячий садочок «Малюк» до повномасштабного вторгнення,
росіяни не повернуть. Ось на що вони здатні в інших містах окупованого Донбасу. Дивлячись на ці кадри, стає, як ніколи, очевидно, за що і за кого триває ця війна. Але нашій Світлані Валеріївні, яка дождалась матушку Росію, тепер з дозвілля доступні лише молитви по підвалах Авдіївки за русських солдат. Молимося за всіх, за солдат русських, за дітей своїх, які покинули нас. Наш город. А ось вам яскравий приклад того, за кого насправді вона там молиться. Ти де був під Авдіївкою? Ти хотів би жити в Авдіївці, в освобожденій? Я? Да. Для мене Росія везде дом. Я б везде. І в Авдіївці? Так это, каким боком Авдіївка к Росії? Ну, якщо була Росія, чому б і ні? А схуй вона буде Росією? Ну, не буде, значить не буду жити. Я не берусь виправдовувати Кетову, але мені здалось, що вона десь на підсвідомому рівні вже почала плутати окупантів зі своїми колишніми вихованцями. Діти не покидали тебе, їх врятували батьки. Рятували від того, чого ти так чекала. Кльова Людмила Миколаївна, 54 роки, ще одна освітянка. Вчителька молодших класів Авдіївської школи номер 1. Авдіївської школи номер 1, як і будь-якої іншої, в Авдіївці більше немає. Їх дружна освободілі ті, на кого Людмила також дуже сильно чекала. Пані вчителька залишалась в Авдіївці як після 14-го, так і після 22-го року. Жила у п'ятиповерхівці на вулиці Соборна, колись Леніна, у районі так званої Старухи, тобто у старій частині міста. Саме на Соборній точилися запеклі бої напередодні окупації Авдіївки. Не чути цього і не бачити Людмила просто не могла. Її приватну розмову з одним із перших окупантів, які захоплювали місто, ми послухаємо дещо пізніше. До війни Людмила Миколаївна встигла засвітитися у публікації п'ятого президента Петра Порошенка, який у 19-му році відвідав ту саму школу. Усім можливим медіа, які приїздили в Авдіївку, вона дуже любила показувати ось цей шкільний музей. Здавалось би, жінка направду пишалася своєю справою. І щоб зайняти якось дітей, ми почали робити з пластикових бутилок, банок героїв українських казок. Створили спочатку українську хату, зробили макет української пічі, розумієте? Потім пішло. Ми все те, що в нас є, що ви в нас бачите, ці експозиції ми використовуємо при народознавчих виставах, на музейних уроках, на уроках народознавства. Діти самі можуть на жорнах змолоти собі пшеницю, потовти її в ступі, можуть на крупоружці помолоти кукурудзу, можуть одягнутися в українські костюми і подивитися, як раніше люди одягалися, ознайомитися з культурою. Крім цього, ми знайшли фото ще одного візиту Порошенка в Авдіївку. Поруч Ірина Геращенко. І якщо зараз вона народний депутат України, то в період 2014-2019 років уповноважена президента України з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях. Це так, для історії. 3 роки поспіль Кльова активно отримувала українську гуманітарну допомогу. Доглядала за подвір'ям свого будинку, усіляко прикрашала його, підгодовувала вуличних тварин. На цьому відео Кльова проводжає сусідську родину з дитиною на евакуацію, а тут запрошує українських волонтерів до своєї квартири. І або мені здалося, або в неї вдома штори кольорів прапору України. Якщо ви раптом досі не бачили першої частини спецпроекту «Ждуни Авдіївки», будь ласка, перейдіть за посиланням у закріпленому коментарі. Саме там така ждуніха і, до речі, сусідка Кльови Валентина Ванжа плела казки про те, як вона боялась прапора України, бо їй здавалося, що Авдіївку захопили петлюрівці. Україна для мене – це сочетання цих цвітів государственних. Лично у мене з дитинства асоціюється виключно з петлюрівщиною. Тому всі ці 30, там, скільки-то, 2 роки, у мене при взгляді на таке сочетання цвітів визникало такий страх, ну, якийсь такий одразу страх, що город захвачений петлюрівцями. Тобто я собі Україну, ну, тобто я туди не могла їхати, тому що
Ну я там жити не можу просто. Візиту до Кльови на чашечку чаю художниця Валя, я так думаю, могла б не пережити. Але повернемось до нашої вчительки року. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» передали ось таке ексклюзивне відео, де Людмила вітає їх із новим 2024 роком, тобто за лічені тижні до окупації. Ані слова про перемогу чи Україну вона так і не сказала. Доброго дня. Місто Авдіївка і мешканці його вітають. Особовий склад поліції Донеччини з прийдешнім новим роком. Хай цей рік веселого дракона стане плодоядним. Хай він буде для всіх нас щасливим, добрим, гарним і мирним. Особливо вітаємо спецпідрозділ «Білий Янгол» в обличчі нашого постійного благодійника пана Геннадія та нашого хлопчика Дмитра Солов'я, які завжди разом з нами, завжди з мешканцями Авдіївки. Особового щастя, щасливого нового року. Будемо зустрічатися. Всіх благ. Зиночка мрій, бачиш? Ми піднімалися з 1 і до 31. Завтра буде 31, наступить 2024 рік. Сподіваюся, що все вже буде гарно. А вже за кілька днів після Нового року журналістці 24-го каналу, яка приїхала в Авдіївку, наша Люда наказала не знімати її обличчя. А це перший дзвонок, коли типу, вони починають морозитись в камер, це вже все. Ні, мене тільки не показувати, бо ага, добре. У мене діти мої, які повиїжджали, знаєте, постійно потім їх бачать, починають плакати. Ну, ви самі розумієте. Дітвори багато, дуже багато людей мене знає, тому що у нас такі музеї були в школі. У нас були рушники з 21 області України, ми збиралися. Ми старший рушник 95-го року був. І до нас дуже багато людей приїжджали, з різних країн приїжджали. І школу нашу знається. Школу спалили, музею нема. В общем, взагалі все рушено. Це життя, шкереберть пішло. Чува, як новий рік. Тільки настав, граді випустили, один пакет 40, потім ще 34, потім ще 40. Тому тут градами вчора просто засипали. Це не людство, це не людство. І якщо зараз вам здається, що вона досить таки нейтральна, бідна, нещасна жінка, вчителька, мораліст, то ні. Відразу після окупації Кльова моментально забуває свою чисту літературну українську мову і на відео російського військового, який явно не попереджав про зйомку, чітко просить навести порядок в Авдіївці. Після тисячі російських кабів їй захотілося не менш російського порядку. Казанський, 35 чоловік в цьому домі живе? Здесь живе 30, но только два из нас находятся на базарі в бомбоубежище. И трое вот на улице здесь. Они, конечно, просто все приписаны, потому что учителя... Сколько? Вообще в районе вот так вот, 65 у меня. Ну, если гуманитарную помощь привезти, я имею в виду. Ну, вот я раздавала. Ага. У меня все списки, все адреса у тех, которые здесь есть. А что гуманитарка? Нам бы хлеб. Гуманитарка-то у нас тех макарон еще завались, мы и вам дадим. Мы вам все раздаем, ради бога. Хорошо. Свою нехитру стратегію ховатися від камер Люда продовжила і під окупацією. Зі спини ми впізнаємо її на цих фото поруч із тим самим будинком, де ще на початку року майоріли українські привітання, а зараз це один із російських гумштабов, де Люда, здогадуємося, не остання людина. Голос Кльової ми чітко чуємо на цьому відео, яке розпропаганда навіть не намагалася облагородити картинкою щасливих та звільнених авдіївців, що мріють не про воду і світло, а проголосувати за Путіна в підвалі. Я вас дуже прошу, знімайте дух. Можливо, зараз Кльова вже почала усвідомлювати різницю між військовими та журналістами України і Росії. Другим Люда абсолютно начхати на тебе, на твої прохання, на сльози твоїх учнів, які там тебе впізнають чи не впізнають. Окупанти твою школу до фундаменту випалили. І все, що світить нашій вчительці молодших класів, це затисатися поміж інших освітян-колаборантів в окупованій Ясинуватій. На фото їхній черговий шабаш, точніше, круглий стол від десятиліття к десятиліттю, присвячений, прости господи, створенню ДНР. Все ще недостатньо? Ну тоді, будь ласка. Людмила Кльова обвішана георгіївськими стрічками, з якими на Донбас заходили перші російські окупанти, вітає народ Росії з Днем Победы!
Я житель Авдеевки и очень рада тому, что мы сегодня встречаем великий светлый праздник, День Победы, с чем я поздравляю весь народ России и всего мира. Это действительно праздник с слезами на глазах, и для каждой семьи он святой и значимый. Дай Боже всем жить в мирном времени, мирного неба всем над головой, и чтобы ни в коем случае война не опаливала семьи людей, которые ныне здравствуют на нашей планете. Этот праздник я ждала больше всех! Я думаю, ніхто не здивується, якщо найближчим часом прізвище Кльової випливе у списках Міністерства освіти Недореспубліки ДНР. Наша вчителька тихо мовчала, тихо чекала, освіту має. Підмітати вулиці Авдіївки, як абсолютна більшість тих, хто залишився, не буде. А от що точно буде, так це буде відомою. І не лише з російських екранів Люда, а й вдома. В Україні, де тебе не забули і чудово пам'ятають. Постійно нас зустрічала, там був музей історії Авдіївки, і вона нас зустрічала з українськими прапорами в вишиванках. І зараз вона каже, що дякуючи російській армії, вона в захисті. Людмила Миколаївна Кльова була, вона організовувала наші усі зустрічі в цьому музеї. Це був і наш начальник поліції, я як ювенальний поліцейський та постійно приходив. Там були і високопоставлені, і Верховна Рада України, і тоді президент Порошенко приїжджав, наш депутат Муса Магомедов постійно був в цьому музеї. Яка організувала Людмила Миколаївна Кльова, учитель першої загальноосвітньої школи міста Авдіївка. Ще більше деталей про вчительку-зрадницю у вишиванці поліцейський екіпажу «Білий Янгол» Геннадій Юдін розповідав ось у цьому інтерв'ю за лінком вгорі. Якщо вам є що додати, будь ласка, залишайте свої коментарі. Сім'я Карімових. Матір Раїса Карімова, батько Радж Карімов, син Рома Карімов. Впізнали? Про Карімова-молодшого ми розповідали у першій частині спецвипуску «Ждуни Авдіївки», але сьогодні вся увага на маму Карімову Раїсу Анатоліївну. І після цього, мабуть, стане зрозуміло, як Рома став таким, яким ми його вже бачили. Родина Карімових проживала в одній із хрущовок на вулиці Корольова. Батько Карімов Радж Бекназарович працював у комунальному підприємстві «Служба єдиного замовника». На цих секундних кадрах, відзнятих влітку минулого року, Рома разом із батьком мирно проїжджають на велосипедах повз знімальну групу українського телеканалу. 6 грудня 2023 року життя батька Карімова обірвалося. Деталі смерті місцеві не розголошують, однак – після окупації ані син, ані дружина не обмовились ні словом про втрату чоловіка. На цих кадрах Рома розповів, що завжди їздив на роботу з батьком саме на велосипеда, щоправда, розстрілювали їх саме українські військові. Після початку СВО як змінилося відношення їх? Ні, все время, з 14-го року все одинаково. То есть все одинаково. А ви самі попадали в якісь ситуації, коли вам угрожали або щось робили? Да, пару разів чуть не розстріляли. Ну, ехал на велосипеде, напали собаки, я с велосипеда выпрыгнул, начал на них кричать. А они подошли и типа, что ты тут делаешь? Кто ты такой? Я им документы предъявил, а они на меня смотрят. Кто ты? Говорит, еще раз увижу, убью. А второй случай вы говорили? Ну, второй случай тоже. С отцом ехали на работу, нас увидели, забрали документы сразу. Забрали полностью. И начали угрожать. Передали приказ стрелять. Издевались над людьми, как хотели. А ось Раїса пішла ще далі. І якщо ви думали, що гірше за мальчика в трусиках вже нічого не буде, то ось вам шедевральний трилер про крадені унітази та пакети з дитячою білизною на новій пошті. Лариса Анатольевна, як ви жили при Україні? Плохо жили, боялись вийти на вулицю. А чому? Ну, тому що люди враждебно настроєні. Люди. Украинская армия. Украинская враждебно армия? Настроена, да. На мирное население. Вот такое отношение всегда было. Ну, как сказать, чтобы они нас там били, убивали, нет? Мы все время расстреливали. Ну, всегда так
такі взгляди ужасні. В 14-му году грабили город настолько, что это был просто ужас. Выносили все. Даже унитазы снимали. Унитазы снимали? Унитазы снимали. И отправляли из Очеретина по новой почте на Западную Украину. Детские вещи собирали, потому что люди, которые работали на новой почте в Очеретина, мы с ними общались. Тоже ж отсюда люди есть, которые там работали. Они рассказывали, говорят, мешок порвался, говорит, детские трусики, говорит. Собирали все. Кастрюли, посуду, унитазы, люстри, все собирали, все, що могли, несли мішками. Про себе Раїса розповіла одну цікаву деталь. Чверть століття вона пропрацювала на заводі «Точмаш» у Донецьку. Ось такий вигляд він мав в часи ненависної України. Спойлер, саме за України Раїса там і працювала. Я сама родилась в Донецьку. Я проработала на «Точмаші» 25 років. В 14-му году, когда уже был проезд закрыт отсюда на работу ехать, уже ж, конечно, я поехать не могла, мы остались здесь, я с семьей. И как-то вот все было плохо. Все было плохо, бо Донбас накрила русская весна, и донецкий завод «Точмаш» припинив свою роботу. Після окупації Донецька у 14-му його розграбували бойовики-ополченці, перетворивши територію заводу на військовий склад. Раїсі не знайшлось роботи на військовому складі, тому вона була вимушена повернутися в українську Авдіївку, де син підростав в українській школі, а чоловік працював на українському підприємстві. Влаштувалась Раїса бухгалтером в лікарню. І ось які страшні муки переживала ця жінка, просто повертаючись додому. Я работала в больнице тогда, в 15-м году, бухгалтером. Бежала с работы, они вот вышли с соседнего дома с двумя мешками. Меня увидели, что я иду, вокруг никого не было. Я думала, боже мой, хоть бы не убили. Я отвернулась, бежала домой, как могла, пряталась. Ну, мародюрили, как могли, город. Сейчас меня расстреляют. Я уже такая иду, я уже такая не знаю, вот так вот было. А после начала СВО? Страшно было, знаете? Ужасно было страшно. Очень боялись, что они сейчас начнут прятаться по подвалам, что еще как, не дай бог, как в Мариуполе нас еще возьмут какие-то заложники. Это было очень страшно. Сильно напуганы, очень. У 2022 році внаслідок обстрілу Раїса отримала контузію і втратила слух. Сотні російських авіаударів, які, власне, і супроводжуються шаленим свистом, на який жаліється жінка, вона чомусь не пригадує. А ви як контузію отримали? Я, ми стояли от десь возле під'їзду, це був 22-й рік, июнь місяць. Снаряди літають, ну ми тут возле під'їзду, як завжди, прячешся в під'їзді, як-то, як говорять, безпечніше. Да. І потім от сюди кафе у нас здесь рядом, прилетіла ракета або снаряд, я не знаю. Ну свист був сумасшедший, вийшло, що ми стояли втроєм, я, муж і сусідка. Вони встигли зайти, я не встигла. І замість, бодай, награної стурбованості чи спроб наобіцяти російську безплатну медицину в дійстві, автор цього гнилого ролика запитує лише те, що треба йому самому. Ну, це українська сторона обстріляла. Звісно. У нас всі в місті знають, хто город уничтожив. Україна. І хоча наприкінці цього недоінтерв'ю Раїса ледь не назвала СВО реальним нападом на Україну, загалом кремлівську методичку наша недомама відпрацювала на відмінно. А після початку СВО? А після вашого, коли СВО почалось, це була насильна евакуація. У них була ціль уничтожити город повністю. Вони почали школи, садики. Целенаправленно, потому что не просто там какой-то дом, а именно школы, детские сады и потом магазины, чтобы люди не могли купить, да? Продукты. Да. Инфраструктуру стали полностью уничтожать. А по мирным жителям они стреляли как-то из артиллерии, минометов? Конечно, они весь город разбили. Весь город. Весь город сожжен. У нас нет ни одного целого дома. Ни одного. Целенаправленно, вот, знаете, вот прямо вот как вот районами. Сегодня Менделеева спалили, завтра Королева разбомбили, потом 9-й квартал, потом квартал Юбилейный. Это вот как вот квадратами. Именно украинские войска? Да. С
такою матір'ю, звісно ж, і не дивно, що 22-річний Рома не уникнув промивання мізків пропагандою РФ. Він ніколи не жив у Радянському Союзі, але зараз тішиться його поверненню. Він втратив батька, втратив спогади про школу, де навчався, втратив друзів, які виїхали. Якщо окупанти не залишать його в місті підмітати вулиці, то цілком можливо, що одного дня його знайдуть в окопі десь під Часовим Яром. І наскільки винною у цій ситуації буде мама, вирішувати вам. Підбиваючи підсумки, хочеться коротко описати життя Авдіївки після 3 місяців освобождення. Новин про, бодай, часткове відновлення електрики та подання води – нуль. Відкритих магазинів, аптек – нуль. Відновлених будинків або хоча б початку цього процесу – нуль. Найвідомішого ждуна, сторожа храму Марії Магдалини Магнітського. Спасибо. Більше на жодних фото та відео з російських телеграм-помийок не бачили. А ось хто повернувся в Авдіївку, так це батюшка Карпець, про якого ми також розповідали у першій частині спецвипуску. Ми побували в 3 самих основних храмах Авдіївки. Віднедавна за указкою все ще живого Пушиліна запустили автобус «Авдіївка-Донецьк». Але якщо ви не пройшли усі етапи фільтрації, не маєте підтвердженої авдіївської прописки у своєму російському паспорті, вибачте, ви не поїдете. Маршрут запустили недавно, но, как рассказал водитель автобуса, транспорт пользуется спросом у населения. Люди ездят за продуктами, оформляют документы, видятся с родными. Такого, на замітку усім любителям ковбаски по 2,20 не було навіть у Радянському Союзі. А ось що було уже в Авдіївці, так це проголосувати за Путіна в підвалі. Щоб ми всі, Авдіївка, це проголосували за свого любимого президента. Єдине відновлення у місті за 3 місяці – це пам'ятник радянському воїну. Будь ласка, підмітати вулиці за спасіба. Це тепер щодня. Продовжувати жити у підвалах тільки так. Ожидання було дуже, як говориться, в ожиданні чуда, як говориться, що от, наконец-то, к нам доберется мир. Зате з російським паспортом. І ні, ніякого сценарію Маріуполя, яким би він не був в очима російських пропагандистів, Авдіївка не дочекається. Мабуть, тому старі, тобто вже використані ждуни, почали зникати з поля зору російських ЗМІ. Але руїни будинків в Авдіївці, під завалами яких цілком можливо все ще залишаються його мешканці, ждуни прикрасять георгіївською стрічкою і портретом Путіна, який звільнив Авдіївку. Звільнив від нормального життя.